У великій залі РДА відбулося засідання колегії райдержадміністрації. Першим звітував начальник Мукачівського районного відділення поліції стосовно криміногенної ситуації на Мукачівщині. Наголосив Юрій Огняник на проблемі боротьби із незаконним обігом наркотичних засобів та дитячої злочинності. Каже, здійснюють усі можливі заходи, аби запобігти таким правопорушенням. Головний напрямок роботи має бути спрямований, на мою думку, і думку керівництва, і Нацполіції, і головного управління – це на документування осіб, які займаються незаконним збутом. Тобто тих, хто розповсюджує, не тих, хто вже по факту не затримано, хто їх вживає, ці наркотичні засоби, а тих, хто їх розповсюджує. У 2016 році було розкрито практично всі особливо тяжкі злочини. Залишилося розкрито один особливо тяжкий злочин – замах на вбивство. Загалом підбили підсумки економічного і соціального розвитку Мукачівщини, а також винесли на розгляд бюджетні питання. Відтак, відповідно до наказу Національного агентства України з питань державної служби, голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай представив публічний звіт діяльності райдержадміністрації за 2016 рік. Певною мірою це такі радянські ще рудименти, чесно кажучи, тому що робота і звіт – це більш, напевно, особистому спілкування кожного дня. Розпочав із бюджетних питань. Розказав, наскільки надходження до районної казни збільшилося порівняно із минулим роком. До відповідного періоду минулого року надходження збільшились на 10 мільйонів або в півтора рази. Згідно з інформацією Мукачівської ОДПІ, із вказаного обсягу надходжень 89% займає акцизний податок від реалізації нафтопродуктів, палива та газових сумішей. Продовжив темою із транспортної галузі. За його словами, послугами пасажирського автотранспорту у 2016-му скористалися більше тисячі людей. Пасажирообіг зріс за цей період не більше, ніж 1,5%. Відтак, голова РДА наголосив на ситуації із харчуванням школярів у районі. Мукачівський район першим серед адміністративних одиниць області розробив та прийняв програму забезпечення харчування учнів 1-4 класів та дітей пільгової категорії загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району на 2016 рік. За словами пана Гайдая, фінансування цієї програми на 2016 рік склало майже 4 мільйони гривень. Йшлося і про забезпечення лікувально-профілактичних закладів району медичними препаратами та обладнанням. Лікувально-профілактичні заклади Мукачівського району на сьогоднішній час забезпечені апаратурою та обладнанням на 35%. І на сам кінець голова РДА розповів про програму розвитку культури та мистецтва, що затверджена сесією райради у сумі 100 тисяч гривень. Організовано та проведено культурно-мистецькі заходи, фестивалі, конкурси, концерти, ювілейні вечори. До слова, уже 23 лютого відбудеться сесія Мукачівської районної ради, де обговорюватимуть земельні, медичні та бюджетні питання.